Медики готові приймати донорів крові також у кожній районній лікарні області. Окрім прийому порції крові, лікарі проводять із нею чимало маніпуляцій. Невчасно проведені дії з кров'ю можуть вплинути на її якість. Ніхто не може собі дозволити зараз втратити ані краплю дорогоцінної рідини. Цінуємо ваше прагнення допомагати, не хочемо, щоб вам довелося чекати у кількагодинній черзі, аби здати кров. Тому залишаємо тут контакти, на яких ви зможете записатися в чергу і прийти у визначений час. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомив перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький.